Ви ж бачили, що творилося на кордонах. Ну, ми знаємо про офіційно тільки там більше 100 тисяч людей, які заїхали. А скільки заїхало власним транспортом, скільки заїхало бусиками, скільки зайшло пішки. Плюс ми ж знаємо, що люди, які працювали за кордоном, вносили в нашу державу 8% практично держбюджету. 14 мільярдів євро заходило від наших, грубе слово, гастарбайтерів, так, від людей, які працювали за кордоном. Тепер величезна частина їх повернулася додому. Значить, а, цього надходження від них не буде, б, вони залишаться тут, вони не будуть мати можливості заробляти, тому що, ну, на них вже взагалі не розраховували, вони поїхали, їх робочі місця пропали. Що ми з цим будемо робити? Ми живемо в дуже-дуже важкий час. Тільки з часом ми зрозуміємо, в якій зоні турбулентності ми зараз перебуваємо. Кожному важко. І тому обіцяти комусь золоті гори і розказувати, що всіх я забезпечу, це брехати людям. Я не хочу брехати людям. Я говорю правду, що зараз важко, а далі буде ще важче. І я вважаю, що треба уряд, влада повинні говорити людям правду. І в першу чергу допомогти тим, хто потребує цієї допомоги. Ті, хто втратив роботу, ті, хто втратив заробіток, багатодітним сім'ям, пенсіонерам, людям, які в зоні особливого ризику. Усім іншим, у кого є руки, ноги, у кого є бажання щось робити. Держава, влада у цих умовах повинна створити умови для підтримки. Повернулися заробітчани із-за кордону. Дати їм можливість взяти дешевий кредит, щоб, можливо, вони тут заснували якусь свою справу. І створили комусь 10, 15 чи 5 робочих місць і платили людям зарплату. Тим більше вони мають досвід роботи в серйозному бізнесі. І дякувати їм за це. А не так, як сьогодні цих людей, сотні тисяч людей, які перераховували сюди гроші отримували. Сьогодні, коли люди повертаються додому, їх виганяють і розказують, чого ви сюди приїхали. Вони українці, вони приїхали додому. Зрозуміло, що вони повинні пройти обсервацію, вони повинні карантин пройти, вони не повинні, якщо десь контактували з хворими, нікого заражувати. Але ніхто не має права принижувати українців і казати їм, чого ви приперлися в Україну. Врешті-решт, вони туди поїхали не від хорошого життя, правильно? Правильно. І спочатку влада вигнала їх на роботу за кордон, а вони замість роботи там знайшли коронавірус. І тепер їх додому навіть не пускають в Україну.